ну що у тебе сьогодні, мразі? Тому що у мене так. Ну, подивимося, може я з твоїх мразів зроблю щось добре, вічне. З них Господь Бог з природою не зробив, а ти хочеш сама зробити. Спробую. Не варто недооцінювати, все правильно. Хто починає? А, ну давай, ladies first. Починаємо з сексизму, давай ти. Давай. Давай. Поворознюк. І я на моє глибоке переконання, що оці всі підриви державності, це може зробити тільки агент ФСБ. Це сантехнік. Причому не сантехнік, якого ти винайняв, це от сантехнік з аварійки, який приїжджає, заходить, а у тебе там щось витікає, виливається з унітазу, з душової, скрізь. І він такий підходить, коротше, ну що я можу сказати. Треба міняти труби. От. Бажано міняти унітаз. Бажано. От. Я не знаю, як ви користувалися цією душовою кабінкою, як вона вас не вбила, тому що... Ну, я, якщо чесно, я такого не бачив. Ну, знаєш, на такому наіндиферентному, коротше, просто... І потім в кінці так каже. Значить, я можу почати або за 2 тижні, або за 100 баксів. От приблизно так. Гарно, мені подобається. Да. Давай свого. Привіт, друзі! Место встречи изменить нельзя. Слухай, знаєш, коли дивишся на Дубінського, дуже важко викинути з голови про пуделя щось. А я не пам'ятаю, хто його пуделем назвав, але... Я. Чесно? Так, ти? Кокаїновий пудель Коломойського, дослівно. Я скажу тобі, що мені дуже важко буде тебе переграти зараз. Серйозно? Да, бо так, бо пудель це дуже, дуже красиво і дуже точно. Ага. Але я, знаєш, думаю, він мені схожий на кіоск на радіоринку. Радіоринок – це там, де він працював, ти ж знаєш, да? Дубінський? Да. Ні, не знаю. Там почався його професійний... Журналістська кар'єра, так. Да. Кіоск на радіоринку, де продають румунські айфони. Румунські айфони? Це непогано, так. Ну, румунські, так. Це гарно. З огляду на те, скільки він фейків народив, то румунські айфони – це те, що продається в його кіоску. Це гарно, це тонко. Це буде дуже сексистський коментар. Вона мені нагадує одну мою одногрупницю. Так. Яка була теж такою ілюстративно рафінованою, от така оця томною радше, отак от сказати. От така от. Ну, і Тіна, вона ж така, вона ж, їй же постійно потрібно там доторкатися людини, коли вона говорить, да, вона правда? Така, та, вона ж така, от така вся от тактильна дуже, да? Вкрадлива така, да, да, да. Але при цьому вона, ну, типу, як зірка, але така, от знаєш, добра зірка. Тобто є холодні зірки, а вона тепла зірка. Вона така от тепла зірка, не гаряча. Гаряча зірка – це там Карді Бі, умовно кажучи. А це от така от тепла зірка. От. Але вона тримає відстані, вона от. Це от у неї все, у неї локони тут, і все. І вона любить поговорити про щось таке, от, і все. От, власне, я ж кажу, вона нагадує мені одну мою одногрупницю, яка поводилась от приблизно так. А потім, коли ми набухалися на якесь свято, от, робила мені мінет біля сміттєпроводу, от, в четвертому гуртожитку машінституту міста Луганська. Але ж це не про ціну, Кароль. Ну, поки що ні. Луганську окупований. Це про що говорить? Це говорить про те, що людина, вона от на публіці вона вся така томна, вона вся така от чемна, така вся тепла, але всередині неї, мені здається, є якась така прихована агресивна сексуальність,
яка може реалізуватися, якщо їй щось дати. Ну, мені так. Ну, я ж, знову ж таки, я не хочу ображати. Це ж не Тіни Кароль, це ж не про Тіну Кароль історія, а про мою одногрупницю. Я думаю, що на таку сексуальну героїню треба відповідати чимось асексуальним. Друзі, і трішки про ідіотизм. Сьогодні Коля Велюр Тищенка порвав мені штани в області дупи. Да, ну, в общем, от штани. Дивіться, оце книги. Бачите? Цікаво, він без штанів там сидів. Ти знаєш, Олексій Гончаренко для мене це яблуко, яке так далеко впало від яблуні і так далеко котилося, що перетворилося на перекати поле. За приблизно, там, я не знаю, ну, може, 10 років політичної кар'єри я бачила його в 4 партіях. Починав він з зелених, потім якийсь союз, там щось таке, потім регіони, потім блок Петра Порошенка, а зараз він вже безпартійний. І от коли яблуко дуже намагається відкотитися від яблуні, з якої воно впало, то воно може перетворитися на перекати поле. Серйозно? Так, а чому він? Він же з Петром Порошенком досі. Чому? Він в Європейській солідарності. Яблуко від яблуні. А, все, я зрозумів. Я про батька. А, ти про батька, точно. Це ж його Стефанчук же там забиває просто цими історіями. Олексій, вибачте, я вас так слухаю. У вас як якась родинна травма з приводу батька, чи що? До речі, це такий прям серйозний глум. Їздить по його дитячих травмах, як трамвай по рейках. До речі, Стефанчуку не можна, це тільки нам можна. Пане Стефанчук, ми ж не ліземо в вашу парафію, не лізьте в нашу. Не лізьте в нашу, займіться справами. Що ти скажеш про пана Арахамію? Коли у будь-якого громадянина є проблема, він йде до першої інстанції, потім другої інстанції, і в нього остання надія – це Верховний суд. Ну, по-перше, у мене завжди враження, що Арахамія, от у нього такий стан, він намагається не палитися. От у нього такий стан, що він... Що з'їв? Ну, що він, да, що він розкомарений, от, і він намагається не палитися. Він так зазирає в очі всім. Отак. Але він мені нагадує, знову ж таки, я тут поки що зараз ідуть люди, і вони всі мене доволі чітко відсилають до персонажів мого минулого. І він мені нагадує суміш, конгломерат двох надзвичайно пасіонарних луганчан. Цигана Паші Таракана. Паша Таракан, ну, щоб ти зрозуміла просто, Паша Таракан, він був відомий тим, що колись він приїхав, ну, у нього була там шістка, здається, Жигулі, і він приїхав, і щось треба було покласти в багажник, ми мусили їхати десь там відпочивати, і він піднімає багажник, а там лежить оцей порошок для прання, і дуже-дуже-дуже багато порошка для прання просто, ну, там, ну, от, важливо. І ми питаємо Таракана, на що тобі, коротше, стільки порошка? Він каже, ну як, я ж пивом займаюсь. Боже, ну, здувайте піну, да? Піну, треба ще від своєї піни. Це там 93-й рік. Це один персонаж. А другий персонаж, теж дуже пасіонарний луганчанин, за висловом його родичів, які вже були, ну, там володіли бізнесом доволі серйозним в Луганську. Це наш родственник, який спустився з гор, як вони його називали. Його звали Гайк. От, поганяло у нього було, вибачте, звір. 94-й, політкоректність ще не в моді. Значить, і з ним був пов'язаний дуже класний такий. Він постійно накурений був, от, схожий габітус був і теж так. Отак постійно шниряв. З ним був дуже класний випадок, коли ми сиділи на більярді, грали на більярді, а він сидів, коротше, накурений, як завжди, просто в драбадан і відгадував кросворд. От, Боже, яка мила. І відгадував кросворд. І я буду мовити оригінали, він ще з акцентом такий, так, пацани, біле сладке віщество. От, вони такі, ну, там, і ми такі стоїмо, блін, Гайк, ну, ти що, ну, сахар,
А він такий, блін, не підходять. Всі такі, та що ж це може бути? Я там вже ж розумний, там, ну що там, глюкоза, фруктоза, не підходять. Я кажу, та ну блін, точно сахар, бути не може такого. От, я кажу, скільки літр? Він каже, 5. Я кажу, ну так правильно, сахар, пиши. Він такий, так я написав, сахар. Одна зайва. Оце от Арахамія, це от Паша Таракан і Гайк в одному обличчі. Прям дуже мені нагадує, тому що він теж такий, знаєш, ну, метафорично висловлюючись, займається пивом, надуває піну. От. Так, я думаю, що, да, що порошок теж якимось чином задіяний, судячи з зовнішнього вигляду, на регулярній основі, як мені здається. Грамотність, ну, приблизно як у Гайка. При цьому всьому. Нормас? Ну, який ти добрий. Як ти ставишся до світичів української журналістики? Я їх дуже поважаю. Кого Серйозно? Ти маєш на увазі? Віталія Портнікова, наприклад. Давай. Щоб мене чоловік з дому не вигнав. А він фанат? Не фанат, але він дивиться. Так. Любить Віталія Портнікова? Не знаю, ти про, розумієш, не знаю про любить, але та, дивиться. Ти ж розумієш, що він рано чи пізно постане перед вибором, кого з вас залишити? Страшенний вибір. Міністерство оборони Республіки Польща визнало факт порушення повітряного простору цієї країни 2 білоруськими гелікоптерами. Портніков для мене – це калейдоскоп. Тисячі, мільйони якихось, знаєш, визерунків, вони ніколи не повторюються, повторити це неможливо. Я не знаю, чи він сам в змозі повторити ідеї, які він народжує від там, якогось, ну я не знаю, стимулу. В нього безліч реакцій, безліч. І все це крізь це дзеркало, яке знаходиться в калейдоскопі. Ага. Він дивиться в це дзеркало. І ще більше визерунків видає. І зі слів, смислів, всього такого. Ну от коли мені чоловік намагається переповісти щось з того, що Портніков таку політінформацію мені видає, то мені здається, що я взагалі заплуталась, з чого все починалося. Може, то чоловік так погано розповідає, але він в мене дуже аналітичний і з хорошою пам'яттю. Тому здається, що Портніков – це просто такий, знаєш, суперкалейдоскоп. Суперкалейдоскоп. Да. Я колись був у Петрова в гостях, і у нього дуже класна папуга. От, і папуга, вона говорить у нього навіть щось. От, і ти знаєш, що у папуг, у них ж доволі обмежений лексикон. Ну, я не дуже знаю, що вони знають. Вони знають кілька фраз, і вони якось цими фразами на свій папужачий розсуд вже розпоряджаються. От, мені здається, що от якраз він дуже схожий на папугу, тому що він постійно оперує одними і тими самими якимись, ну, я не хочу сказати паттернами, а словоформами. Тому що він просто їх дуже швидко змінює. Це знаєш ще, що може бути? Це ще може бути він як семпл на вінілі, коли діджей робить, десь видирає кілька фраз і кладе на біт. І ці фрази вони рандомно утворюють абсолютно ну, такий, я б сказав би, новий якийсь витвір сенс. Мистецтва. Та ну, сенс навряд чи, от який там сенс. Та слухай, ти прямо, у нас тобою про повністю протирічивий вигляд він має. Тобто ти кажеш, що він складається з, як, з мозаїки, так? Mm-hmm. А я кажу, що ця мозаїка в дзеркалі відтворюється. І тому народжує нові-нові смисли. Ну от я тут якраз зі смислами не можу погодитись. Не можеш? Ні. Я, як там у Лакана, що світ слів породжує світ речей. От, я вважаю, що світ слів Віталія Портнікова породжує світ слів Віталія Портнікова. Злий ти! Віталій, а я добре.